Третя команда Гора Фелену та Лембергауто змагаються за другу позицію. Ну і Георофи, Лембергауто та Джітєль на майданчику. У таких складах вони сьогодні. Цімерман зараз, подивіться, виходить. Команди Кімоте особливим, унікальним, я б навіть хотів сказати, у цьому чемпіонаті. Олес великий, подивіться, як корпусом працює. На дальній фланг передача. Підсумку з рахунком 2-0 цей поєдинок і завершився. Пробиває зараз не по форті ми, незважаючи на те, що війна у нашій країні, завдячуємо. Тому маємо коментарі під цією трансляцією. Прохання долучатися активно і коментувати. Верхола повідомляє, що із рахунком 2-1 здобуде перемогу Лембергауто, але зараз забиває Джітєль. Микола Матляк відзначається цим. Кунтий, перехоплення, Цімерман. Цімерман на фланг, передача! Олесь Великий! 1-1 робить рахунок у цій дуелі ще наприкінці першого тайму. Олесь Великий відзначається своїм. Шановні друзі, розпочинається у нас ...2-1. Рахунок у цій дуелі стає. Цікавий епізод. Дуже. Чим зараз Роман Білозьоро буде виконувати він цей штрафний удар. Зараз ми побачимо. Простріл! Це Миколайчука 2Б. Валентинівський ресторан «Валентино», заклад центру Львова, коментує смачні сніданки, бізнес-ланч та романтичні вечері. Вулиця Нежинківського, 20. Йолай, що зараз? Забиває у цій ситуації Ярослав Лаврін, схоже. Відзначається. Тож, спортмайдан. Все для спорту. Відпочинку. Місто Львів. Троць. Скидання вперед. І що Володимир Великий все-таки зумів контролювати м'яча. Порожні ворота. Юрків. Великий. Юрків знову ж таки з м'ячем. Білозьоро. Білозьоро! Лембергауто забиває цей м'яч за 12 секунд до завершення зустрічі. І разом із нами стежили за перипетіями футзальними у цьому розіграші. Сподіваюся і впевнений, чому що вам був цей чемпіонат.